Йоу, всім привіт! І це друга частина продовження Мукбанк Макдональдс. Ось така кола в такому стакані. Зеро цукру. О, ось такий чек. Тут сума 75 злотих, це 750 гривень. Так, що ми маємо? У нас є канапка чікен, ред чікен, макдабл, вегі бургер, веганський бургер є, і мак чікен, є соус Біг Мак. Ось так виглядає соус Біг Мак. Це, до речі, новий соус, новинка. Соус Біг Мак до картоплі. Картопліка. Можна відкрити соус. Спробуємо їх на смак. На смак схоже на соус тартар. Такий з огірком, типу що. У нас сьогодні 5 бургерів. Веган бургер, мак чікен бургер. Так. Тут немає нічого не написано. Ось. Так виглядає перший бургер. Ось така ось упакування тут. Ось так виглядає. Дві котлети просто. Це може Red Chicken може. А ні, стоп, це не Chicken. Це McDouble. Це McDouble бургер. Ось так. Це McDouble бургер. Тут виходить булка, котлета. А посередині є якийсь сир чи сирний соус. Друга котлета. Два огірка. Такий кетчуп. І зверху ще булка. Вау. І цей бургер називається McDouble. Ось, куштуємо. Ось Макдональдс, це, я не знаю, цей смак, цього смаку ніде немає такого смаку. Він настільки унікальний, цей смак Макдональдса. З Макдональдсом нічого не зрівняється. Скільки б не відкривали різних кафе, ресторанів там, не робили якісь нові бургери. Макдональдс залишається Макдональдсом. Цей смак залишається цим смаком. Так. Бургер. Макдабл. Картопліка. І кола. Це реально такий смак.
Я люблю Макдональдс. Здається, нічого незвичайного. Якась булка. Котлета. Сир там посередині, знову котлету. Два гірка. Але ніхто не зможе повторити цей смак. Другим у нас йде так. Red Chicken. Red Chicken Burger. Червоний бургер з куркою. Ось таке упакування. Бачимо червону курку. Так. Там. Ось такий бургер. Продовгуватий. Так, тут виходить бургер-салат і кетчуп. От. Зверху падає якась така котлета, курина котлета, може, і зверху падає ще одна булка. І ось такий бургер, він коштує 7 злотих, це 70 гривень. Red Chicken Burger. Такого не коштував, спробуємо, який він на смак. Ні. Не потрібно Макдональдс їм курка. Не потрібно Макдональдс і курка. Взагалі не потрібно. Це не то. Це не про Макдональдс. Це... Воно ніяк не можна порівняти з тим бургером, що я їв перед цим. Red Chicken Burger не можна порівняти з Макдабл. Взагалі не треба пхати курку в Макдональдс. Нащо вона тут? Воно не грає між собою. Що це? Це схоже на KFC. Це реально. Я не раджу вам Red Chicken Burger з Макдональдса. Взагалі, не купуйте його. Ні. Я просто... Я його відкладу, все. Я не буду їсти. Ні. Хрісті. Вибачте, Макдональдс, але... Я не можу його з'їсти до кінця, так. Наступний у нас іде. Ось такий, ось такому упакуванні. Це називається канапка чікен. Така скурка. Бон. І знову така котлета, дивіться. І знову така сама. Перевертаємо. Ми тут бачимо якийсь соус, уже не кетчуп, якийсь такий, може майонезний соус. Так. І тут котлета. Салат, котлета. Також курина котлета і булка. Мені здається, що він буде такий самий, як і цей. Як і Red Chicken. Пробуємо.
Це не те, це не те. Не беріть ви ці бургери в Макдональдсі з кулькою. Воно не смачно, воно не смакує, там немає смаку. Як їх можна їсти? Ніяк. Якщо є інші навіть гамбургери, візьміть халапеньо, чізбургер. Ось. Макдабл. Візьміть краще ось ці бургери, вони набагато смачніші за Red Chicken і Knopka Chicken Burger. Не беріть їх. Вони коштують 7 злотих 70 гривень. Там немає смаку. Фу, відстінь все. А я тим самим переходжу до ось такого бургеру. Mac Chicken називається. Ось. Ми вже переходимо до більш елітних і дорогих бургерів. Починали з таких дешевих. Там чізбургер, гамбургер, халапеньо, рейд чікен, чікенбургер. Таких дешевих там. І переходимо до більш таких елітних вже. До більш елітних Mac Chicken. Ось така коробочка. Ось так все виглядає. Тут теж курка на мальовості. Не знаю, як там буде на смак. Так, відкриваємо. Дивіться це. Mac Chicken Burger. Дивіться, що тут у нас є. Яка котлета здорова. Мені ще здається, що вона буде така сама, як тут. Зараз пробуємо. Так. Що по ціні? Цей бургер коштує 200 гривень, 20 злотих. Булка. Така котлета йде. Зверху іде булка і салат. І нічого немає. Просто котлета, там мінімальний соус. Ні. Також не сподобав. Не то. Курка взагалі. Взагалі не треба вам курка Макдональдс. Взагалі. Не треба Макдональдсу курка. Це воно все мішає. Все не те. Воно псує смак. Псує смак Макдональдсу. Це від... Це не можна їсти. Так, я віддав за нього 20 злотих, але це дуже складно з'їсти. Воно не смачне. Як його можна їсти? Як? Сподіваюсь, далі підуть ці смачні бургери. І це не буде курка. І останній наш, п'ятий бургер, п'ятий лот. Ось така гарна упаковка, така зеленого кольору. Ось він. Вегетаріанський бургер. Дивіться, то упаковка гарна. Так. Відкриваємо його. Ось так ось запаковуємо. Подивіться на нього. Дивіться, який новий. В
видно зелені, крутені. Стандартна мука. Котлета, сир і помідор. І зелені помідор, і трохи зелені, і знову булка. Так. Цей веган-бургер коштує 140 гривень, 14 злотих. І зараз я його спробую. Блін, сумуваюся. Ось. Хочу показати, що котлета це не м'ясо, а це реально з якихось овочів зроблено. Ось, як воно це виглядає всередині. Ось я вкусив котлету. І тут овочі. Це вегетаріанський бургер. Типу, які засмажені овочі різні. Моркви. Зелений. Горох. Короче, тут мікс такий. Мікс овочів. І вони зробили з цього котлету веган-бургер. Ось це незвичайно. Це щось таке дивне. Не разу не їв у вегетаріанського бургеру у житті своєму. Але я його доїм до кінця. В цьому випуску веган бургер – це другий бургер після Макдабу, який я доїм до кінця. А на рахунок чикен-бургерів з куркою краще не беріть. Просто Макдональдс – це смак. Це смак, який не міняється. Він проходить через століття, через час, так? Історію. І тут з'являється чикен-бургер. Red chicken. Куди воно? Воно не йде взагалі. Краще вже вегетаріанський взяти. Веганський. Так, бургер, картопля і кол, воно. На рахунок Big Mac соусу, він схожий на тартар. В Україні був такий соус,
Тобто з огірком. Він на нього схожий. Ну так собі. Такий кисловатий трохи на смак. Не знаю, чим прикол. Багато зелені. Дуже багато зелені. Наші фаворити в сьогоднішньому випуску, так. Перший фаворит, який бере перше місце, це McDouble Burger. McDouble. Перше місце. Друге місце займає Vegan Burger. Веганський бургер займає друге місце. Ось. Так. Третє місце займає Mac Chicken. Ось цей бургер. Ось цей бургер, що я їв і надіїв з такою котлетою. Ось займає третє місце. Він ще більш-менш такий, і можна ще трохи їсти там чуть-чуть. Красочки, да? Так. Четверте місце займає у нас канапка чикен. Ось такий бургер. Канапка чикен. Тут не кетчуп, а тут такий майонезний соус. Він займає четверте місце. Ось. І п'яте місце у нас в нашому рейтингу. Саме останнє місце займає Red Chicken. Ось такий бургер, схожий на гамбургер з KFC. Ось такий, тільки в гамбургер з KFC там наггетси були такі. А тут котлета. Але це не можна їсти. Як я їсти? Дякую, що подивилися. Всім смачного. З вами був Містер Марс.